Руїни замість чепурного міста. Росіяни фактично випалили Мар'їнку на Донеччині. Гатили по мирних жителях шрапнеллю, фосфором і забороненими калібрами. Але захопити місто їм не вдається. Із оборонцями Мар'їнки поспілкувалася Тетяна Наконечна. Мар'їнки, по суті, не існує. За два місяці рашисти фактично знищили її повністю. Ось це церква, бачите? Це, кстати, гради уходять. Кстати, церковь – это не украинский патриархат. Это московский, да, вот посмотрите, вот площадь. На площі потрощений пам'ятник воїнам, які загинули у Другій світовій. Так ту війну називає увесь світ. Для Росії вона отечественная. Не урок історії, а інструмент брехливої пропаганди. В 45-му розказують, можемо повторити, як діди воювали. Ну от, посмотрите, що вони зробили. Такий вигляд мала Мар'їнка до Великої війни. За 2 кілометри звідси – Донецьк, ніби й фронт під боком. А місто було чепурне і гамірне. Нині – чорний змарнілий скелет, поштриканий снарядами. І діло в тому, що от це все на карті Google видно. Тобто вони знали, куди вони стріляли. Що це дитяча площадка? На вулицях не зустрінеш людей. Ходити тут тепер можна тільки у супроводі військових. Та й те підтюпцем, перебіжками, а десь навприсядки. Це не згоревший фосфор. Град, він на висоті розривається. І на город летить ось такі касети, і фосфор горить. Там більше 1000 градусів температура горіння. Потушити його невозможно. Те, що не змогли випалити, рашисти розбили снарядами. Кожен день. Каждый день обрабатывают этот город градами, зажигательными снарядами. Зачем? Смысл? Но здесь нет войск. Какие правила ведения войны? О чем мы разговариваем? Это варварство. В минулому лишилися ті часи, коли ми спокійно могли ходити ось цими вулицями. Це центр Мар'їнки. Зараз приходи градів і військові попросили нас звідси вибиратися. Просто таки музей забороненої зброї можна відкривати. Бійці збирають усе, що прилітало сюди за цих майже 3 місяці. Посмотрите, касетний боєприпас 152 калібру. От касети всі вийшли в нас, але ми благополучно, для нас це кончилось. От цей розмір, щоб розуміли, що це таке. Ну, це не найбільше. Воїни з позивним «Гайдук» – досвідчений артилерист. Сам із цих країв. Показує шрапнель, яку ми за роки зйомок на війні бачимо уперше. Готові убійні елементи. Снаряд тріша. От один із них був в скат попав, його плоскогубцями винімали, не могли витащити. На ізльоті. Звісно, да. Цей снаряд теж заборонений міжнародною конвенцією. Для кого? Для нормальних людей. Ну, як росіяни можуть заборонити? Це ж неуправляємо мартишки. Чи не щодня окупанти намагаються штурмувати сусідню Новомихайлівку? Мар'їнку вони не можуть взяти. А є в них перехвати, що вони вже в шоці з тої Мар'їнки. Ми просто їм не даємо пройти. І вони намагаються, на мою думку, взяти просто в кільце. І вони пробують з флангов, де в них виходить, хоча б, можливо, чуть-чуть, хоча в них ніде не виходить. Чергова спроба зайти в село завершилася для загарбників поповненням статистики їхніх втрат. Українські артилеристи спалили ворожий танк. Задвосотили трошки їхніх? Так, звісно. Наші збройні сили на увесь світ розвіяли міф про могутність російської армії. Вже куртить, кажуть, від оборони перейти до наступу. Треба звільнювати нашу територію. Не тільки ту, яку окупували з моменту 24 лютого, а повністю відбити Донець, Луганськ і Крим. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Олег Цимбалюк. Факти, АСІ-ТВ. Єдині новини.